У сесійній залі з 84 депутатів присутні 66. Традиційно в рази більше активістів. Серед них і люди в білих халатах – працівники «Полтавафарму». Вони прийшли висловити недовіру Дмитру Майбороді, який виконував обов'язки директора «Полтавафарму». Більше години депутати разом із громадськістю обговорювали ситуацію, що склалася навколо комунального підприємства. Звучали різні думки. Проте всі зійшлися на одному – на підприємстві потрібні зміни. Я сьогодні на комісії спитав у керівника підприємства, керівника комісії, у Овчаренка Людмили Івановни. Скажіть, будь ласка, яка, хто ви за спеціальністю, коли ви прийшли директором школи? Вона каже, педагог. А як же можна фармацевтом ставити педагога? Давайте ми з вами пригадаємо, скільки була аптек на комунальному підприємстві 5 років тому. Давайте ми з вами поспілкуємося, в якому стані знаходиться зараз комунальна аптека. Було написано, що якісь решетилівські тітушки приїхали, що ніби я ними керував якимись тітушками. Я вам хочу сказати одне, це бред чистої води. І озвучив це все, он Смірнов там десь, там псевдодесантник сидить, там ще хтось там, якесь у Наунсо, що в тій організації Наунсо один таксист, другий ще непонятно хто. Треба слухати народ. А народ, в тому числі, складається з трудових колективів, які тут от сидять в білих халатах. Тому, на мій погляд, непрофесійні дії керівництва обласної ради довели до такої ситуації, яка сьогодні є. Тому від імені нашої фракції пропоную знайти компроміс. Я це робив учора, сьогодні ще раз закликаю керівництво і інших представників фракцій. Керівники ваші вже просто всього бояться. Бояться банкрутства, бояться, що прийде людина, яка щось там зробить з рахунками, ще щось. Більшість із цих страхів, я думаю, що вони надумані. Але, мабуть, вони мають підстави. Тому що, якщо сотні людей так думають, значить підстави якісь для цього є. На мою точку зору, сьогодні у цьому залі потрібно поставити крапку в цьому всьому розбурхуванні і протистоянні. Крапку депутати обласної ради поставили. Більшістю голосів відсторонили від обов'язків директора Дмитра Майбороду та призначили нового виконувача обов'язків. Ним став депутат обласної ради Валерій Прядко. До цього чоловік керував товариством «Фармпланета». Прийнято рішення, тому що там повинен бути представник, щоб все-таки розібратися, що там. Ви ж, як журналісти, мабуть, також стикаєтесь з закритістю, да, те, що говорять, що ну, дуже важко там добути інформацію. Якщо ми депутати не могли її отримати. Я вас всіх запрошую, я запрошу всіх уже на підприємство, там з понеділка, і ми зустрінемося, поговоримо з колективом. Голова Полтавської облради Олександр Біленький запевнив, що він особисто та весь депутатський корпус докладе максимум зусиль, аби «Полтавафарм» запрацював по-новому. Ліки в його аптечній мережі мають бути доступними, а колектив не скорочували. За 5 років зникло 52 аптеки із власності «Полтавафарм». 52. Тільки виконуючим обов'язки білизним і виконуючим обов'язки останній виступав Горбанем, вони написали заяви на відчуження 7 аптек в селах. Тобто є соціальна складова, яку вони декларують, і фактично з іншого боку вони передають ці аптеки у власність територіальних громад. Що з ними далі буде? Там буде комерційна, успішна аптека. За процесом на Полтавафармі слідкуватиме і полтавська адміністрація. І почати з чистого листа формулювати мету, забезпечити цілі, задачі і поступово виконувати те, що сьогодні необхідно зробити в форматі цього комунального підприємства. На сесії депутати також не надали дозволів Державній службі геології та надр України на розвідку та видобуток вуглеводів на території Полтавщини. Своє рішення депутати змінять лише тоді, коли в місцевих бюджетах залишатиметься щонайменше 5% рентної плати за користування корисними копалинами.